2021 році у нас ЗНО буде проходити стане обмеження, так само, як і в минулому році, стосовно відносно заходів, спрямованих на виникнення і поширення коронавірусної хвороби. У нас відбудуться додаткова і основна заходи по ЗНО відбудуться у тих чиїх терміни, які вже сьогодні затверджені. Змін проведення ЗНО не буде незалежно від стану протирологічної безпеки у регіоні. На сьогоднішній день Департамент освіти і науки спільно із Харківським регіональним центром оцінення якості освіти вже провів відповідні навчання, консультації усіх відповідальних пунктів ЗНО. Ми також забезпечили широке інформування учнів по порядку, стосовно порядку проведення ЗНО, а також стосовно вступу до вищих навчальних закладів. 10 квітня у нас відбулося пробне ЗНО на наших 29 пунктах ЗНО, в яких прийняли участь 5226 учасників, які мали змогу ознайомитися із процедурою проведення оцінювання у 2021 році.